Власне, тепер наша вправа, мій список, таке логічне продовження. Давайте почнемо з першого кроку. Запитай себе, як я хочу себе відчувати в стосунках. Прямо напиши таким списком 5, 10 або більше пунктів, скільки тобі відгукується. Я хочу відчувати себе почутою, бажаною, коханою, сексуальною, незнеціненою, незменшеною і так далі, і так далі, і так далі. Пам'ятай, що це не список вимог, критеріїв, просто всіх штук до партнера. Ні, це список, власне, для тебе і до тебе. І теж, знову ж таки, це моя така ключова фраза, весь мій спіч нашого 4-го випуску, 4-го епізоду, що, пишучи, що я хочу в стосунках, ніколи не забувай, що не погоджуватися на менше, ніж там, де тобі добре.